Вітаю в студії Олександр Соломаха. У нас сьогодні, як зазвичай, не один, а два гості. Це науковець, доцент Чернігівського технологічного університету Людмила Зіневич і журналіст, видавець і головний редактор газети «Світінфо» Петро Антоненко. Ласкаво прошу до розмови в нашій студії. Пан Петро був тут у нас в останні 3 місяці назад, пані Людмила вперше гість нашої передачі. І сьогодні будемо говорити дуже багато про українську культуру і про українську мову, а ще про україно-польські відносини. Почнемо досить з неприємної новини, як на мій погляд. Я б хотів би, щоб ви прокоментували. У Польщі в місті Берлінек розгорівся скандал через витівку місцевого підприємця. На вході до супермаркету з'явилося таке оголошення, що після того, як українці купують якийсь товар, то їх обов'язково будуть перевіряти охорона на виході. От, і коли журналісти зацікавилися у цього власника магазину, навіщо, власне, таке ксенофобське, як вони сказали, оголошення, поляк сказав, тому що українці найбільше крадуть у цьому магазині. Так, от як можна прокоментувати таку ситуацію неприємну? От і ще хотів би, що яка б мала бути реакція українців, як тих, які там, можливо, в Польщі живуть, як нас, громадян України, на такі от вихідки, які ми можемо спостерігати у братній для нас Польщі. Пані Людмила, давайте з вас почнемо. Так, і особливо я хочу наголосити, що крім того, що ви є викладачем технологічного університету, ви ще є і координатор безкоштовних курсів української мови в місті Чернігові. Тому саме я пропоную вам перші почати обговорення цієї теми. Ну, я б навіть почала як науковець, тому що я досліджувала мовні стереотипи українців про їхніх найближчих сусід – росіян, поляків, білорусів і зворотній зв'язок. Стереотипи – це те, що складається роками у взаєминах між різними народами. Певною мірою вони можуть змінюватися під час якихось історичних подій, особливо під час воєн, під час Майдану. І, здається, от якраз в польсько-українських стосунках був великий злам під час Майдану, тому що багато поляків почали підтримувати українців, і вони були справді позитивно налаштовані, навіть забувши якісь історичні рани. Але Майдан пройшов, і реалії показують, що, на жаль, великого прориву в цих стосунках на побутовому рівні не сталося. Ставлення упереджене до українців, так як воно було і раніше, воно формувалося століттями. І оскільки от в 19 столітті був величезний вплив літератури, мистецтва, значно більше, ніж сьогодні, то цей стереотип, як в Росії хохла малороса, у Польщі так само існував стереотип такої людини дикої, недоосвіченої, некультурної. Ми такі стереотипи бачимо і у Сенкевича «Вогнем і мечем», українці дикі, Україна – це дике поле. Такі стереотипи підтримуються і літературою 20-го століття. От, зокрема, не так давно читала твір відомого польського письменника Вишневського «Самотність в мережі», де він показує українців справді дикунами, описуючи українського професора-офтальмолога. Він пише, що він приїхав на конгрес як вуйко і вдягнувся як вуйко на весіллі єдиної доньки. А описуючи офтальмологічну клініку у Львові, для мене це була дивина. Він описує, що навіть кухлики були на ланцюгах прив'язані, щоб їх не крали. Пані Людмила, тобто відразу створюється. Пані Людмила, я хочу так зрозуміти те, що ви кажете, що стереотипи – це головна причина, історичні стереотипи між нашими народами, головна причина, що, скажімо, з'явилося таке от оголошення в Польщі, тобто сучасність має свої давні корні у минулому. А скажіть, будь ласка, як ми маємо реагувати на те, що відбулося? Так, от як протистояти цим стереотипам? Хотілося б, щоб підключився пан Петро. Пане Петро, засоби масової інформації – це головний рупор суспільства, так, який не лише формує, але й розвінчує стереотипи. Як ви вважаєте, як от українські ЗМІ мали б відреагувати на подібні випадки прояву ксенофобії? Як журналіст я ціную факти. Є факт, а потім з нього висновки. Факт є такий – вивішено оголошення, де фігурують українці, чому тільки українці, я запитую.
І українців хазяїн магазину запропонував обшукувати. Чому? Тому що він вважає, що фактом є те, що українці крадуть найбільше. Так він пояснив. У мене зразу претензії до твердження, що найбільше. Найбільше чи не найбільше? Да, на жаль, наші крадуть, досить почитати в газетах кримінальну хроніку, крадуть усе, що тільки можна обкрадати бабівці сільських, на жаль. Але чи найбільше крадуть українці в Польщі? І треба дивитися стосовно пропорційно до населення. Тобто, українців там вже мільйон у Польщі. Якщо українців у цьому містечку, скажімо, в 10 разів більше, ніж в'єтнамців, а українців крали у 2 рази більше, ніж в'єтнамці, то вже тут пропорція порушена. Пропорційно до кількості українці крадуть не найбільше. Значить, у мене вже претензії до цього висновку, який робить хазяїн магазину. А далі реакція. Я знаю, що була реакція в Польщі. Зреагували і громадські організації. Я переб'ю вас. Зреагував Центр моніторингу расистської та ксенофобської поведінки. Такі у Польщі є центр. Є. Вони зразу зреагували. Назвали це ксенофобією. Змусили хазяїна поміняти цю позицію, вибачити, зняти цю вивіску і перестати обшукувати лише українців. Тобто поляки зреагували адекватно, нормально. Назвали це ксенофобією, розпалюванням ворожнечі на національному ґрунті. А повертаючись до нас, до нашої української реакції, ми повинні також реагувати на ксенофобію. Вона у нас є. Починаючи від нібито таких безневинних анекдотів на національні теми, а насправді це глузування і приниження таких-то націй, і до більш гострих проявів ксенофобії. Ми також повинні на це реагувати. Пані Людмило, от хочу уточнити вас, як і науковця-філолога. Дивіться, ми включаємо телебачення українське, наше, і дивимося, там є ціла низка гумористичних передач, і дуже популярні анекдоти. От ми якось так дивимося і кажемо, що ми не кіпкуємо, а ми по-доброму сміємося там із чукчів, молдаван, там, росіян, там, кавказців, коли анекдоти звучать про них. І якось, напевно, не усвідомлюємо, що десь звучать вже так само анекдоти і про нас, українців. Можливо, і в Польщі про нас складають анекдоти, і вони не зовсім нам приємні для сприйняття. От як ви могли прокоментувати цю ситуацію? Як взагалі б мала складатися інформаційна політика в нас, мас-медіа, для того, щоб, можливо, якимсь чином не допускати до такого побутового расизму, ксенофобії, яке все-таки існує, і треба віддавати цьому належне? Я ще перед тим зроблю ремарку до попереднього. У свій час, коли Польща вступила до Євросоюзу, то такі ж стереотипи існували у німців щодо поляків. Німці так само вважали, що поляки – це алкоголіки і злодії. І оцей образ вусатого поляка сприймався як образ Селюка. І, напевне, оце приниження, воно потім перенеслося далі на сусідів, тому що а поляки вже нас так сприймають. А як поляки реагували на те, що німці з них кіпкували? От, відомо нам? Звичайно, що їх це обурювало, і під час чи в міжвоєнний час так само створювався образ німця-ворога. Але потім, коли на радянському вже просторі з'явилася Народна демократична Німецька Республіка, і політично цей образ негативу якось відшліфовувався, що німець вже переставав бути ворогом, а між поляками і між росіянами боротьба за Україну точилася на ідеологічному фронті, і з обох боків створювався образ певної мірою штучно створювався образ ворога українця, такого меншовартісного. І мені здається, що це кіпкування над іншими народами теж пов'язано із імперською політикою нищення різних народів. В радянські часи було знищено понад 40 народних меншин. І зазвичай глузували якраз із тих, хто, напевне, найбільше відрізнявся. Щодо українців, наприклад, навряд чи у нас існують якісь стереотипи або анекдоти про киргизів. Вони від нас мало про них знав, напевно, вони від нас і тому дуже в нас далекі, цього немає. Вони нас не хвилюють. Тобто найбільше хвилюють сусіди, з якими ми контактуємо. У нас є образливі назви
І відповідно у наших сусідів щодо нас є образливі. Давайте не будемо озвучувати певні назви. Нас слухають представники різних національностей. Ні, тобто це традиційна практика спілкування між сусідами, з якими була боротьба за землю, боротьба за власність, історична боротьба і таке інше. А те, що функціонувало анекдот, теж говорю, що це підтримувалося радянською ідеологією применшення культурного значення ролі малих народів і підкреслення якихось їхніх недоліків. Колеги, я от почав цю тему із образ, з цього оголошення неспроста, тому що я знаю, що зовсім недавно ви були в складі української делегації в Польщі, в місті Перемишлі, де був дуже цікавий семінар, він називався, цитую, «Відома і невідома спільна спадщина польсько-українського прикордоння». Однією з тем, яка там була піднята, була досить важлива, це взаємні стереотипи, шляхи подолання цієї проблеми. І от у мене таке питання до вас. От по відчуттям, наскільки ви відчули, будучи у Перемишлі, настільки українці і поляки дійсно готові йти один одному на зустріч і долати якусь якусь упередженість, яка існує між нами? Наскільки це ефективно? От ви спілкувалися обоє з науковцями, з журналістами і з представниками української, я хотів сказати, діаспори, це не діаспора, це корінні жителі, які там живуть на території Перемишля. От, пане Петро, я почну з вас. Наскільки готові ми і вони, тут, я знаю, тут щось середньоарифметичне треба виводити. Бо є, але це буде як середня температура по лікарні, бо різні українці, різні поляки є. Ті, з якими я понад 20 років спілкуюся, це мої добрі друзі, і українці, і громадяни Польщі, і поляки. Я від них, як журналіст, як багатолітній редактор «Сіверщі», не бачив нічого, крім хорошого. Це розумні, нормальні люди, але люди є всякі. У Перемишлі ж був це ексцес, коли напали польські, там, як би їх назвати, радикали на нашу процесію релігійну. Їх уже покарали, до речі, всіх, судили там, польський суд. Коли я говорив своїми друзями, поляками, вони говорять, ну придурки є у вас, є і у нас, скрізь тут. Так що, коли я задаю це питання, я розумію про те, що відповідь на нього дуже складна, тому що скільки людей, стільки думок. Але вдалося спілкуватися із інтелігенцією місцевою, з науковцями. А у будь-якому суспільстві це є еліта, це є той локомотив, який вивозить на якусь колію весь народ, все суспільство. От у спілкуванні з науковцями, з журналістами, там викладачами, письменниками, які були на цій зустрічі, яке відчуття, готова Польща, готові поляки, інтелігенція поступитись якимись своїми принципами заради якихось братських стосунків з Україною, пані Людмила? Перше, нам треба віддати належне, що це відбувалося за ініціативи польської сторони. Очевидно, так. І поляки нас запросили, тобто їхнє бажання шукати діалог, шукати порозуміння, це вже викликає повагу. Я відчула дуже позитивне ставлення поляків з величезною повагою. Вони поставилися до нашої делегації, мені здається, до наших прагнень так само знайти порозуміння. Ми не ятрили наші історичні рани, а ми якраз шукали точки дотику. І треба не забувати, що ці культурні взаємозв'язки уже дуже давні, що ми дали полякам їхню національну еліту, вони дали нам і Липинського, і Шептицького, і Максима Рильського. Тому тут треба більше шукати точок дотику, де у нас була спільна історія, що ми можемо спільно зробити зараз для того, щоб Україна якомога швидше інтегрувалася у європейський простір і культурно, економічно, соціально. Мені здається, тут поляки дуже багато роблять для нас. От навіть ті лекції, які ми прослухали, інтерес поляків до нашої культури, ми прослухали прекрасну лекцію про гуцульську культуру, про стан України,
про стан наших цвинтарів, про те, як поляки намагаються доглядати і в Польщі наші цвинтарі, і в Україні відшукувати своїх пращурів і так само їх доглядати. Тому, напевне, треба шукати якраз точки дотику. Всім відомо, що поляки першими визнали незалежність України і дуже багато зробили для того, щоб українську ідею популяризувати. Так, у них, напевне, є якась прагматична, не якась, а прагматична мета. Вони розуміють, що Україна – це є їхній захисток від колишньої Радянської імперії. І сьогодні, коли Україна воює, вони також розуміють, що вона є своєрідним буфером. Тому їм треба нас підтримувати, однозначно. І я це відчула у стосунках, у спілкуванні, в офіційному, неофіційному спілкуванні. Вони навіть готові, просуваючи проєкт «Безкоштовні курси української мови», вони навіть готові на волонтерських засадах навчати нас польською мовою. Ми ще повернемося до цієї теми. Культури. Зараз кілька секунд паузи, і ми знову потім повернемося до нашої студії. Повертаємося до нашої студії. Я нагадую, що в нас сьогодні два гості. Це Петро Антоненко, видавець, засновник і головний редактор газети «Світінфо», і науковець, доцент Чернігівського технологічного університету Людмила Зіневич. Колеги, недавно був прийнятий закон, а потім підписаний президентом, закон про освіту. Настільки важливий закон, про нього так стільки багато говорили, але все, що там прописано, пішло на інше тло після того, як прозвучали досить гучні заяви наших сусідів, насамперед угорців, які сказали, що нам не подобається норма в законі, яка пов'язана з викладанням у державних українських школах національними мовами меншин. Ну, стосовно тієї ж самої угорської мови. І конфлікт настільки загострився, що офіційний Будапешт, він заявив про те, що буде все робити, щоб не підтримувати жодну ініціативу України, яка буде на європейському просторі, особливо те, що пов'язано із євроінтеграцією. Так як вони вважають, що закон значно обмежує права нацменшин, і, відповідно, це не є європейська практика, і, відповідно, Україна має йти на якийсь односторонній компроміс. Пані Людмила, почнемо із вас. От як ви оцінюєте таку хворобливу, на мій погляд, реакцію наших сусідів? От як Україна має чинити, піддатися якомусь цьому тиску і запропонувати якийсь компроміс, можливо, взагалі ігнорувати те, що про нас думають сусіди? Це, власне, ще є і продовження тієї теми, яку ми почали на початку нашої передачі. Перш за все, це довгоочікуваний закон, він дуже довго народжувався і він запізнився на 2 десятиліття, як мінімум. Напевне, якби він був прийнятий відразу після проголошення незалежності, такої реакції б не було, бо це було природньо, що утворилася держава, з'явилися, власне, закони, національна освіта, державна мова. А оскільки у нас у мовному полі постійно відбувалися якісь нечесні ігри, які загострювалися, особливо перед виборами, бо мовне питання справді народові кидали як собаці кістку, щоб погризлися за мову, і у нас була дуже невиважена мовна політика. Тому я скажу, що цей закон цілком відповідає європейській традиції. Чомусь наші політики і європейські чиновники не звітують про те, а скільки є українських шкіл в Угорщині, а скільки є українських шкіл у Польщі, і чи вони справді українські, відбувається певна підміна понять. Для них українська школа у Польщі – це лише предмет, українська мова, можливо, література, як окремий. А навчальний процес відбувається польською мовою, це природньо. Чого вимагають від нас? Щоб навчальний процес відбувався мовами національних меншин. Я уточню, мова йде про державні школи, українські державні школи, бо є ще й приватні школи, в них своя програма і свої, напевно, якісь принципи. Так. Йдеться про те, що національна мова, рідна мова цих національних меншин, як предмет залишається протягом 12 років,
А загальноосвітні предмети – математика, хімія, біологія – будуть викладатися державною мовою. І я вважаю, що це навпаки дбає про школярів, про випускників, ставить і національні меншини в рівні умови з українцями, тому що тоді ці випускники можуть конкурувати на вступних іспитах із українцями. Вони вільно можуть вступати в будь-який навчальний заклад, маючи високий рівень знань із української мови. ЗНО з української є обов'язковим. З власного досвіду, скажу, я в цьому році і торік була на Закарпатті, і в деяких містах Берегово, Косино, для мене була величезна дивина, діти не розуміють української. Звертаюся до молоді, а вони не відповідають українською і не можуть сформулювати свою думку. І як можна провчитися 11 років в державній національній школі і не могти говорити державною мовою? Це парадокс, справді. Навряд чи таке питання може постати у Польщі, що я не зустрічала жодного випускника школи чи навіть жодного учня у Польщі, який би не знав своєї державної мови. Те ж саме можна сказати про Угорщину. Це пане нонсенс? Петро, от прозвучала Польща, ви постійний гість у Польщі. Там і так само часто буваєте в Перемишлі. Перемиш – це таке місто, яке має історичні корені як українське, як польське. Там є український центр і є школи. От якщо ви бували і в українських громадах, от як відбувається навчання українців в так званих українських школах? Так само, як у нас в Україні от до недавнього, чи от так, як сказала пані Людмила, де це лише окремий предмет? Ну, так, як сказала пані Людмила, це... Польська школа, польська державна мова, всі предмети польської, поглиблене вивчення української мови, літератури, історію навіть не торкаються, бо вона така тяжка. Ну от дивіться, історію навіть не торкаються в Польщі. Вивчення тільки української мови, літератури, всі предмети на польській мові. А чого, власне, хочуть українці, громадяни Польщі? Вони хочуть підвищення статусу мови, якоїсь збільшення ролі в суспільстві? От ваш досвід спілкування з українцями? Насамперед, вони хотіли більшої кількості так званих українських шкіл, така, як у Перемишлі хоча б, бо там ще Білий Бір місто є, і там на пальцях можна полічити і порахувати. І недільні школи, щоб працювали, там вже можна було взагалі українською все навести. Вони цього добиваються. Щодо Угорщини, я ще кілька слів скажу. Там нам треба займати більш жорстку позицію. Я вже сказав, є факти. Факти такі. В Україні 50 угорських шкіл, в Угорщині 2 українські школи. Чекайте, самі угорці кажуть, що українці не хочуть вивчати українську мову в Угорщині. Вони можуть казати таке. Вони можуть на інше посилатися, що українців в Угорщині теж багато, але вони розпорошені, як заробітчани по всій Угорщині. Нема такого компактного проживання, як на Закарпатті, де є угорські села. Я не знаю, чи по той бік кордону, навіть поруч із нашим Закарпаттям, чи є там українські села. Можливо, і є. Але принаймні українців там багато. І от такий перекос, яке 52, це вже про що говорить. Я вже не кажу, що ми ж не ведемо такої, хай вибачать, шовіністичної політики щодо Угорщини, як вони до нас. Це просто підігрівання сепаратизму. Треба називати речі своїми іменами. Вони тисячі вручають угорських паспортів громадянам України. Ну, то вже питання і до нашої влади, і до цих громадян, що вони приймають ці паспорти. Чому ми допускаємо двохпаспортних людей при єдиному громадянстві у нас? Доходить до вивішування угорських прапорів поруч з українськими над сільрадами, до цього доходило. Ми ж не вивішуємо там в Угорщині наші прапори на органах влади і так далі. Тому тут треба більш жорстко нашій державі реагувати, не принижуватися вже так, не прогинатися. А як згадати ще історію, не хочеться вже... Давайте не будемо дуже глибоко заходити в історію. Живемо сьогоднішнім днем. На жаль, маємо, як казав класик, те, що маємо. Чи свідчить це взагалі про якусь провальну національну політику в Україні, яка до дійсного часу вона майже не велася, або велася так, як що ми зараз таки пожинаємо плоди
пані Людмила, яка має бути на сьогоднішній день політика щодо національних меншин в Україні? Але ж ми озвучуємо поляків, угорців, там румунів, але найбільшою громадою і національною меншиною в Україні це є росіяни ще. Ми про це забуваємо. Насправді нас штурмило страшенно всі ці роки в цій політиці. Ми пам'ятаємо сумнозвісний закон Ківалова-Колесніченка про регіональні мови, який і викликав багато протестів. До речі, він і народив оцей волонтерський проєкт. Але, знову ж, рівноправ'я тут немає. Є подвійні стандарти. Найбільша українська діаспора в Росії. Понад 6 мільйонів. Скільки в Росії українських шкіл? Я не знаю. І це питання ніхто не має. Я думаю, одиниця. Ні, зараз їх практично немає. Ви знаєте, що в Москві знищена українська бібліотека. Якщо навіть бібліотеки нищаться і культурні центри по всій Росії, то про які дружні взаємини може йтися і рівноправність. Чи означає, що у нас має бути дзеркальна якась відповідь? Тобто вони нищать, ми маємо нищити? Чи в нас якийсь свій шлях? Ні. Звичайно, що я не закликаю до нищення. Будь-яка мова, скільки ти знаєш мов, стільки раз ти людина, але все ж таки треба стояти на своїх національних засадах і відстоювати перш за все національні інтереси і в освіті. А мова – це якраз є одна із основ державотвору. Ті процеси, які відбуваються сьогодні на Сході, певною мірою вони були спричинені і мовним питанням, і розпалюванням цього мовного питання. Василь Шкляр говорив, що найкраща зброя і найкращий мур є якраз українська мова. Тому що, як дослідили лінгвісти, окупанти війшли тільки на ті землі, де панувала російська мова, русський мір. Вони не взяли на Луганщині україномовні села, тому що вони б не знали просто, що з ними робити. Там було несприйняття цього світу. Тобто мова – це світогляд, це наш дух. Нещодавно в Чернігові був дочинець, який говорив, що мова – це як випари землі, які людина вбирає. А у нас, на жаль, через оцю тривалу окупацію, спочатку мовну окупацію, імперську, потім радянську, ці випари дуже отруйні. І отруєне було середовище. Ми маємо тепер покоління відступників, і не одне покоління. Зараз люди починають тільки усвідомлювати, притомніти, і мене дуже тішить, що все більше з'являється охочих вивчати українську. Упродовж цієї теми хочу сказати, що у листопаді частка української мови в українському радіоефірі має бути збільшена до мінімум 30%. Але вже зараз є цікаві такі статистичні дані, їх озвучує Вікторія Сюмар, це голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова та інформації. Вона каже, що незважаючи на те, що поки що у нас, згідно законодавства, 25% квота на українське мовлення, там на пісні, на взагалі українську мову в ефірі, всі радіостанції, більшість, 99%, перевищують цю квоту. А пам'ятаєте, які були раніше острахи, що в нас немає українського контенту, в нас немає пісень, нам немає взагалі кого запрошувати, тому що ніхто не вміє говорити українською мовою. От днями в ефірі телебачення ми почули навіть 95-й квартал, який почав жартувати українською мовою нарешті. Так? Питання до вас, пане Петро, почнемо з вас. От за вашими спостереженнями, місце української мови, я говорю не про роль, а місце в українському ефірі, в українському суспільстві. Наскільки воно збільшилося? Чи можна це якось виразити в якихось цифрах, чи статистичному в такому розумінні, чи суто інтуїтивному? Воно збільшилося, це місце, ця пропорція. Як приклад, мене навіть порадував дуже гарний російський журналіст, політемігрант, який знайшов прихисток в Україні, Олексій Суханов, який веде дуже цікаву програму на каналі «Україна говорить Україна». Він сказав, я вивчу українську мову, він її швидко вивчив і говорить практично грамотно українською мовою. Там і на російському треба переходити в програмі, але він вже великий шматок українською. І це так цікаво, приємно слухати цього цікавого журналіста. І загалом більше стало української мови
Щодо квот, зрозуміло, їх треба було давно вводити, і всі то були надумані побоювання, що немає українського контенту, там не вміють люди говорити, давно їх треба було ввести. Там треба тільки, я завжди насторожено до цих цифр ставлюсь, всіх цих досліджень і так далі, бо під цими цифрами може дещо ховатися, там, наприклад, ну, де саме звучить ця українська мова. Бо є ж прайтайм, а є так, що можуть кудись засунути, вибачте, так, що їх там ніхто не почує. Ну. Я уточню, пане Петро, справа в тому, що наш ефір український досить так щільно моніторить Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. От за їхньою інформацією зафіксовано 15 лише порушень закону, через що нараховані штрафи в сумі 634 тисячі. А з огляду на те, що штраф за невиконання квот становить 5% суми ліцензійного збору, то радіостанції, хочеш не хочеш, а починають задумуватися на те, що вони транслюють, кого вони запрошують, які пісні вони вмикають в ефірі. І в цьому питанні, пані Людмило, до вас таке. От наскільки ефективно взагалі, коли мова йде про українську мову, говорити про застосування штрафів? І саме говорити це не з точки зору навіть юридичної площини, так? Тому що є закон, треба його дотримуватися, а з точки зору от моральності. Так? От хтось переходить, комусь легко перейти з однієї мови на іншу, так? Є суб'єктивні ж певні фактори. А тут от вводяться штрафи. Можливо, ці штрафи треба поширити і на інші сфери життя, крім ефіру, там, ну, я провокую вас, звичайно, там, на освіту, на органи місцевого самоврядування. Як далеко можна дійти з цими караючими засобами? Тут я бачаю проблему в тому, що у нас законодавство окремо, а суспільство окремо. І від того, що прийнятий закон про освіту, на жаль, у навчальних закладах мало що змінилося. Як звучала російська на деяких парах, так і звучить. Як звучала вона в коридорах, у школах, у вишах, так вона і звучить, хоча закон регламентує навчальний процес вести українською мовою. Звичайно, тут є моральна відповідальність людей на певних посадах. От такий приклад. 1 вересня в першій школі, лінійка, дуже красиве відкриття, запрошені бійці, ветерани, все нібито патріотично. І це не тільки в першій школі, але на лінійках звучить російська, радянська шкільна пісня. Виходиш у парк міський, а там взагалі звучить російський шансон. От діти вийшли після патріотичної лінійки, і чують знову російську попсу, не дуже низькоякісну. Що ми виховуємо? Дволикість, українська для обгортки, а життя показує зовсім інше. Те ж саме наші маршрутки. Це для Чернігова, мені здається, це просто катастрофа. Або заборонити цю музику в маршрутках. Просто, щоб вона не звучала. Ну, напевне, це правильно, тому що люди з різним настроєм. Я не хочу, щоб мені нав'язували золоті купола, коли я їду на роботу чи будь-куди. Зараз достатньо високоякісної української музики, але чи їй там місце, не знаю. Ну, от опоненти можуть вам сказати, ну, а яка різниця, почнуть українську музику нав'язувати там Червону Руту, і буде така ж сама зворотня реакція, та ж людина така істота, яка не любить, коли на неї тиснуть і вимагають від неї щось робити те, що вона не дуже хоче, так? Чи не буде, ну, дзеркальна відповідь на те, що от ви пропонуєте? Пане Петро, як ви думаєте? Щодо штрафів. Є три рівні відповідальності. Найвищий – це кримінальна відповідальність. Тут не треба садовити в тюрму. Нижчий рівень – адміністративна – це штрафи. І є ще нижчий – дисциплінарна. Так от, я вважаю, що треба і достатньо почати з дисциплінарної відповідальності, особливо там, де це державні заклади. Якщо в парку крутять російську попсу шансон, треба згадати, що це не приватний парк, це парк органу влади, громадський, міської ради. От. І так само у школах, у закладах культури скрізь почуєш російську мову,
І педагоги тільки вийшов з уроку, каже, спасибі, що я 45 хвилин там на уроці говорила українською, а на перерві вже буде. Неправильно. Тільки переступив поріг державного навчального закладу, все, переход на державну мову в школу. Тільки переступив поріг закладу культури, переход на державну мову. А ми скрізь у Чернігові, зайшовши у державні установи, де люди працюють на зарплаті держави, на бюджеті, в тому числі в гуманітарній сфері, освіта, культура, скрізь почуєш російську мову від службовця держави, який на бюджеті. Так само і в органах самоврядування, ну там трошки навели порядок, там трошки менше. Але освіта, культура, ну вибачте. Переступив поріг, все, переходь. І не треба тут ні садовити в тюрму, ні карати штрафами, досить дисциплінарної відповідальності. Тобто треба притягувати, є там свої заходи, дуже наполегливо треба сказати, виконуй закони держави. Все. Для всіх, хто працює на бюджеті держави. От ми говоримо про штрафи, а щодо заохочень. Я от пригадую свою вже покійну бабусю Ольгу Дмитрівну. Вона була українським філологом, викладала українську мову. І вона на початку 80-х, коли ще був учнем, вона досить ображена, але говорила, що викладачам російської мови в школах доплачували якісь кошти. І це було заохочення. Потім заохочували перехід на російську мову, коли позбавляли там право учнів вже вчитись українською мовою. Ну, деякі такі були моменти. Можливо, все-таки враховувати якийсь старий досвід. Не все мають бути регламентовано якимись штрафами, якимись дисциплінарною відповідальністю, а працювати через заохочення, пане Людмила, як ви думаєте? В радянські часи була створена ціла система вироблення соціального престижу російської мови. І українська зводилася до мови Селюка. Для того, щоб бути успішним чиновником, успішним, зробити хорошу військову кар'єру чи наукову кар'єру, обов'язково треба було знати російську мову. І батьки, мріючи про щасливу долю своїх дітей, шукали російські школи, російські класи, а потім ці школи автоматично ставали російськими. Вчителям, викладачам, які переходили на викладання російською мовою, справді доплачували 15%. Таким чином, на кінець 80-х років Україна практично повністю була зрусифікована. Але мене цей досвід не тішить. Я не скажу, що мене потішили доплати вчителям за українську мову. Мені здається навіть, що це аморально брати доплату. За те, щоб бути самими собою, щоб повернутися до своєї історичної справедливості. Особисто я б від такої доплати точно відмовилася, бо вона принижує мою гідність людську і національну. А моральна відповідальність, звичайно, має бути. Ми на всіх, по всіх усюдах говоримо про патріотичне виховання. Мені здається, ми вже цю тему так заговорили, що починається якась оскомина, коли ти взагалі чуєш слово патріотизм. Перше, що не відбулося справді якихось реформ, і навіть після Майдану люди, які збирали антимайдани, які були на посадах і підтримували партію регіонів, вони залишилися на тих самих посадах, вони просто вдягли вишиванки, певною мірою прилицювалися, і тепер роблять вигляд, що вони справді патріоти, що вони впроваджують національну ідею, але от за моїми спостереженнями, мова – це є якраз одним із таких каталізаторів. Отут ми говоримо про патріотизм на камеру, перед керівництвом українською, тільки одвернулися або в мобілку, відразу переходимо на російську. Звичайно, це моральна відповідальність. Так, нам доведеться вийти із зони комфорту для того, щоб повернутися до своєї національної самості. Це такий перехідний момент, він досить складний, але ті події, які відбуваються на Сході, показують, що він просто необхідний. І, на жаль, ці події справді стимулювали на певне відродження зараз і мовне, і національне відродження. Пані Людмило, поставимо на цьому поки що крапку, і продовження теми буде в нас після невеличкої паузи. Повертаємося до студії. Нагадую, що сьогодні у нас в гостях філолог Людмила Зіневич і журналіст Петро Антоненко. Колеги, ну,
Пані Людмило, до вас звертаюся. Ви як координатор безкоштовних курсів української мови. Ви виходите зараз такої ініціативи, як створення відкрито-нагородного університету. Я прочитав в інтернеті. Навіть цю ідею ви були запропонували на конкурс міський щодо бюджетної участі, фінансування. Там голосування воно відбувається. От у мене до вас таке слово. Ви от дійсно так наївно думаєте, що через лекції, через якогось запрошення відомих українознавців, поетів, письменників, можна вирішити оцю проблему, про яку ми говорили в другій частині, це саме підвищення ролі української мови в суспільстві? Чи, власне, навпаки, це моє наївне питання, дійсно в цьому є якісь сенси, саме так потрібно робити? Так, ви зачепили дуже багато тем відразу. Згадаємо, що українську інтелігенцію нищили століттями. Її перетягували то в російський культурний простір, то в польський культурний простір. І питання формування і виховання саме національної свідомої інтелігенції стояло дуже гостро у нас. Що у нас у цій царині сьогодні? Ви чуєте на вулицях Чернігова російську мову. Багато людей, напевне, б старшого віку і хотіли перейти на українську, але через ті обставини, які були в радянський час, вони не мали змоги вивчити мову, тому що в тих школах її просто не було. І держава, на жаль, не створила умов для цих людей неформальної освіти або освіти для людей старшого віку. Хто приходить на наш проєкт? Якраз приходять ті люди, які хочуть отримати українське громадянство. Це колишні громадяни різних радянських республік, які повернулися, злетілися додому. І вони асоціюють цей рідний дім із рідною мовою. А її тут немає. І, звичайно, їм хочеться її знати. Це чиновники, які так само не могли вивчити в радянський час української, а у них зараз навіть є іспит, атестаційний іспит з української мови. Курсів з української в Чернігові немає. Ні платних не було до нашого проєкту, ні оплатних, ні безоплатних. У нас можна було вивчити будь-яку мову – англійську, німецьку, навіть китайську. А про державну мову ніхто не дбав. От багато говорять про патріотизм, але насправді такого проєкту не існувало. І наш оцей волонтерський проєкт «Безкоштовні курси української мови», він був відповіддю на закон Ківалова-Колесніченка. Спочатку такі курси народилися якраз на півдні, в Криму і на сході, Донецьк, Луганськ, а потім підхопили цю ідею в інших регіонах, у Харкові, в Запоріжжі, в Чернігові. Ми вже працюємо третій рік. Набори у нас величезні, як показує досвід, з кожним роком все більше охочих, і вже волонтерами охопити цей процес неможливо. От у нас... Скільки в середньому людей приходить на заняття до вас? От в цьому році зареєструвалися понад 150 осіб, які хочуть вивчати українську. Це насправді досить багато. І нереально, щоб одна людина могла справитися з такою кількістю людей. Ви одна працюєте, чи хтось вам допомагає? Ні, у нас команда філологів, однодумців. Я дуже щаслива, що мою ідею підтримали мої колеги. У нас справді високофахова викладацька команда, це кандидати філологічних наук переважно, це люди дуже патріотичні. У нас сьогодні працює четверо викладачів, але от навіть 150 осіб охопити 4 викладачами, волонтерами, це дуже складно. Ми вже працюємо і в вечірній час, і в денний час. Тому я і написала цей проєкт «Відкритий університет» для того, щоб мати якусь підтримку на рівні міста. І це не просто курси української мови, цей проєкт передбачає якраз запрошення найкращих науковців не тільки з Чернігова, а з усієї України, які б могли сіяти добре вічне, які б заповнювали ті прогалини, що існують у знаннях людей
совєтіку, з радянських людей, тому що вони не знають справжньої української історії, вона була спотворена у тих підручниках, вони не знають нашої національної культури, літератури, традицій, етнографії. Тому я вважаю, що такі заняття просто необхідні, і цей проєкт є дуже актуальним. Пане Петро, дивіться, ваша колега взяла на себе такий шмат роботи по створенню курсів, по Народному університету. Згадаємо початок 90-х років. Згадаємо виникнення, відновлення на території Чернігівщини, України, Товариства української мови імені Тараса Шевченка, яке потім було повернуто назву «Просвіта». Багато інших громадських організацій, рухів, які брали на себе таку ношу, як українську мову, відновлення, збільшення її ролі в суспільстві. Чому зараз це, ну, всього такого, що чогось подібного досить у нас стало мало? Чому поодинокі люди, ентузіасти, беруть на себе той вантаж, а ми не бачимо фактично ні просвіти, ні інших громадських організацій, які б досить активно підтримували такі устрімлення, скажімо так? Ну, тоді тільки держава наша відновилася. І ми увесь цей процес називали духовне і національне відродження. І в слово національне не так державність вкладали, як саме духовність. І тому це все йшло через народний рух, через Товариство просвіту, інші були такі структури. Ми відкривали для себе історію, ми відкривали для себе батури на 300 років, викреслені з нашої історії. Ми там встановлювали меморіальну дошку Івану Мазепі. І наші вчені, хочу згадати Коваленка покійного, вже, на жаль, відкривав як археолог батурин для України і світу. Це все були перші роки, потім ця була ейфорія, це багато чого невідомо, все це було багато в чому на ентузіазмі. Чому зараз і всі ці організації пригасли? Ну, це природній процес. Всі ці національно-демократичні партії і просвіта, все це, ну, природньо просто пригасло, воно видихалося, люди там постаріли, і вже того ентузіазму немає. Зміна поколінь поки що не відбулася в цій царині. В партіях там взагалі це партійний цирк, ми вже говорили про це. Але ще й тому, що багато цих функцій має вже тепер держава на себе брати. У нас ось скоро 50-річчя національного заповідника Чернігів стародавні, музеї, наші заповідники, вони нормально, гарно працюють, треба тільки фінансово підтримати. Натомість з'являються інші ініціативи, такі як от у пані Людмили, мене дуже порадувало, що ці курси, вони трансформуються в університет, де буде вже і історія, і культура, і література, також для нас багато в чому мало відома, для самих українців. Думаєте, чернівці знають історію Чернігова? Та нічого вони не знають толком. Ходять мимо тисячолітніх храмів, не знають, які є. Звикли до того, що тому, у них стоїть тому, пам'ятник, але кому і чому він стоїть, тому вони не розуміють. Тому це все мене дуже радує, і треба підтримати цей дійсно університет і отакі ініціативи. Власне, у нас залишилося фактично 1.5-2 хвилини до завершення нашої передачі, і часу досить мало, щоб продовжувати всі інші, обговорювати теми, яких у нас досить було багато заплановано, але мова була в основному в одному руслі – національно-патріотичному вихованні, українська мова. Буквально по одній хвилині, пані Людмила, ну, от ваші прогнози, ваші перспективи саме у тій справі, яку ви розпочали, що ви думаєте, в що це все вильється? І ми дуже багато працюємо. У нас протягом минулого року було понад 25 зустрічей із справді фаховими науковцями, письменниками, журналістами. Це працює. Люди тягнуться до книжки. От ті, хто до нас приходять, я дивлюся, наскільки змінюється їхній світогляд, настільки ці люди горять бажанням пізнавати саме національну історію і культуру. У нас існує така ще форма розмовний клуб, де ми обговорюємо різні складні дискусійні питання. І той інтерес не вгасає. І все більше приводять, от коли їм цікаво, одні слухачі приводять інших, приводять своїх друзів, молодших. Він має справді високу змістовність, актуальність, і цей проєкт треба підтримувати. От дивіться, зараз нас дивляться глядачі, слухають радіослухачі. Досить коротко, де вас знайти?
Щосуботи о 10-й годині ранку в науковій обласній бібліотеці імені Короленка відбуваються уроки, лекційно-практичні заняття з української мови. Розмовний клуб працює щочетверга о 18-й годині. В пенсійному фонді є окрема кімната «Музей Світлиця», проспект Миру, 44. Ми завжди відкриті, завжди чекаємо на наших слухачів. Пане Петро, ваша хвилина, що б ви хотіли сказати нашим глядачам, нашим радіослухачам? До колег-журналістів я хочу звернутися, все-таки робіть свої медіа більш такими духовними, національними. Не хочу загострювати, але вони іноді вже просто руйнують і свідомість, і психіку людей, і все на світі. Тому хай вони будуть добрим, затишним домом для спілкування, а не місцем якоїсь агресії. До слухачів, телеглядачів, звичайно ж, перше, це вивчайте нашу батьківщу, історію, культуру. Ми її ще дуже і дуже слабо знаємо. При нібито такій лавині інформації, інтернет, там по 100 телеканалів, там бозна що, але насправді ми всі ще, ну, м'яко кажучи, мало ерудовані. Тому давайте це все вивчати. І світову, звичайно, культуру, і нашу українську. Ну, що будемо спільними зусиллями це робити, так само і з допомогою нашої передачі. Я радий вас бачити, був сьогодні з вами спілкуватися, і нашим глядачам, і радіослухачам хочу нагадати, що сьогодні в студії у нас була Людмила Зіневич, вона є доцент Чернігівського технологічного університету, філолог, і також Петро Антоненко, це журналіст, видавець, головний редактор газети «Світ.Інфо». Ще раз дякую вам, всього найкращого, до нових зустрічей. Дякую, до нових зустрічей.